Крики та шквал емоцій. Саме так мешканці будинків на вулиці Інститутській відреагували на початок будівництва. Почали срізати ту з водоканалу цю воду, почали вирубати ось тут дерева, почали, да, почали тут, ось там ось все розкапувати. Просто ніхто не созивав ніяких громадських слухань. Не говорили о том, что не шло ни обсуждение, не спрашивали громаду, хотим ли мы, чтобы здесь была стройка. Тож, аби не допустити забудову та вирубування дерев, мешканці сусідніх будинків створили ініціативну групу та зареєстрували її в міській раді. І вже потім розпочали війну за збереження зеленої зони. Когда мы узнали, мы заявили свои какие-то права, собрали инициативную группу, вот, зарегистрировали ее, пошли в горисполком, писали все заявления, ходили на комиссию. В комиссии заседают, к сожалению, заинтересованные лица. Кажуть, забудовником є одна з приватних будівельних фірм, котру очолює міський депутат Михайло Кіперман. До того ж, за інформацією офіційного сайту міської ради, він також є членом комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. В комісії, яка профільна, містобудівна, більшість депутатів пов'язані з приватним будівельним бізнесом. Тому об'єктивно вони розглянути не можуть. Тому що член цієї комісії є зацікавлений в тому, щоб тут було будівництво. Михайло Кіперман коментувати ситуацію щодо зведення багатоповерхівки відмовився. Можна вас коментар запитати? Скажіть, будь ласка, що? Я не буду читати. Нічого не буду говорити. Проте вдалося знайомитись із документами на будівництво. Усі дозволи навіть на зрубування конкретної кількості дерев є. Вони підписані членами комісії, зокрема і Михайлом Кіперманом. А це лист дерева, які повинні зрізати бути. Комісія, написано, пересчитано, і ціна кожної діаметри, і ціна кожної дерева. Обіцянкам забудовника обурені мешканці прилеглих будинків не вірять. Те, що вони там кажуть, що там буде 24 дерева, насправді тут робиться просто поетапно все. Тобто спочатку перша секція, потім друга, потім третя і так далі. Тобто там на три черги будівництва і по їхнім документам вирізається вся ця зелена зона. Але є й такі, хто підтримав забудовника. Кажуть, усі покладені на нього зобов'язання він виконує. Ми вийшли в підтримку забудовника, тому що побудувавши от наші будинки, да, і здавши наші дома на баланс, ми вже, звертаючись до забудовника фірми «Діта», забудовник нам пішов на зустріч, там, висаджуючи дерева, там, будуючи якісь підмусорки, площадки. Ну, тобто він повністю всі свої зобов'язання перед громадою, там, з інвесторами виконав. І таких прихильників з кожною хвилиною більшало. Тож, аби не допустити загострення ситуації, представники ініціативної групи викликали правоохоронців. У зв'язку з тим, що забудовник привів команду спортсменів тут з людьми воювати, тому, причому робітники там махають пилами, от, тому ми викликали міліцію для охорони громадського порядку. Щоб вберегти зелені насадження, люди готові навіть за власний кошт порядкувати місце відпочинку, тому будуть стояти на своєму. Ми готові воювати, поки не доб'ємося свого. Ми хочемо зелені дерев'я. Ми хочемо, щоб наші діти дихали свіжим воздухом. Більшість настроєна на радикально на те, щоб перекривати зараз вулицю Кам'янець. Ми будемо звертатися в прокуратуру і суд. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для Подільської панорами.